Яка в голові? Що ти навертаєш, коли батя це почув, він умить позовів? Яка в голові? Ти нібито фраєр, але чуєш тільки сміх пацанів? Яка в голові? Та мене тобі не тупи, тому мене не суди по собі. Яка в голові? Всі навколо знатимуть, що твій IQ на нулі. Яка в голові? Доброго дня! Це я, Коця, і з вами інтелектуальна передача «Клепка в голові». Сьогодні ми знаходимося в дуже прекрасному місті. Якщо ви впізнали, що це за місто, пишіть ваші варіанти в коментарі. Сьогодні ми перевіримо в людей, чи є у них клепка в голові. Отож, почнемо! Добрий день, скажіть, будь ласка, як вас звати? Віола. Віола, дуже приємно. Звідки ви? Місто Львів. Зі Львова, чудово. Як вас звати? Максим. Дуже приємно. Навзаєм. Добрий день, скажіть, будь ласка, як вас звати? Добрий день, мене звати Захар. Захар, дуже приємно. Звідки ви? Я з Донецьку. З Донецьку, дуже класно. Скажіть, будь ласка, де ви працюєте і ким? У Палаці культури імені Гната Хуткевича, методисткою сектору творчого розвитку. Добрий день, як вас звати? Добрий, Єгор мене звати. Єгор, дуже приємно, я Максим. Скажіть, звідки ви? Киянин. Киянин. Добре, скажіть, будь ласка, сьогодні 1 травня, день праці. Так. Де ви працюєте? Я працівник телебачення, важка Нива. Яка ви? То ви наш колега. Ну, бачите. Я зрозумів, а де саме працюєте? Є такий канал 1+1. Чув. Там працюю. О, супер. Сьогодні 1 травня. Всі ми знаємо, що це день праці. Скажіть, будь ласка, де ви працюєте? Я працюю в компанії, яка називається «Дорожні знаки». Так. Я підозрюю, що ви забезпечуєте дорожніми знаками. Я перекладач польсько-український, але я перекладаю. Коли я завжди кажу, що я перекладаю на дорожніх знаках, всі питають, дорожні знаки з купи на купу. Я кажу, ні, з польської на українську. Я зрозумів. Ось хто це в нас поперекладав всі ці знаки, так? Сьогодні 1 травня, день праці. Хотіли поцікавитись, ви працюєте взагалі? Так, так. А де працюєте ким? Працюю керуючим закладом. Заклад харчування. Так, звичайно, так. Як зараз справи з карантином? Дуже-дуже складно. А як вас звати? Олекса. А звідки ви? Львів. Зі Львова, супер. Скажіть, будь ласка, сьогодні 1 травня, так як це день праці, ви десь працюєте? Так. А де ким? Менеджер з продажів. О, супер, хороша, цікава досить сфера. Назвіть кілька синонімів до слова робота. Робота, праця, так. Труд. Так. Праця, труд. Ой, боже. Зараз. Кар'єра. Це вже кар'єра, це каже кар'єра, ні. Праця, труд, дія, діяні, напевно, діяння. Діяність, так, діяння. Праця. Праця, давай так. Назвіть, будь ласка, кілька синонімів до слова праця. Не знаю. Робота, труд. Але робота і труд – це російськомовні слова, не українські. Ні, робота, так. Труд – це українські слова. Я як філолог вам можу це сказати, так. Але це звучить як русизм. Звучить як русизм, але це українські слова, ну, правильно. Робота. Правильно. І ще один. Труд. Правильно. Можливо, доповнити? Окупація, може. Це дуже до англійської. Ну, може бути, до речі, так. Зайнятість, праця, захоплення, можна сказати. Ну, та в основному все. Для мене робота – це хобі задоволення. Для мене поняття роботи – це якесь саме на себе, тому зовсім інше, ніж інших людей. Добре, я вас... Я просто до роботи, як до свята. Правильно. Це найкраще, що в людей не може бути, це коли... Задушає, задоволення, а тільки те, що ти любиш, що себе знайшов. Кілька синонімів до слова «робота». Ерор. Сьогодні 1 травня, це день праці. Скажіть, будь ласка, ви працюєте?
Вчора був на роботі. А де ви працюєте? Вдома, в себе. Шукаю там роботу. На Work.ua. На роботу.ua. Працюю, коротше, шукаю роботу. Скажіть, будь ласка, ви працюєте? Я не працюю, як всі. Я питаюсь знайти якесь нове рішення цієї проблеми, щоб не бути якось кому-то бути довжним. Це якось от таке от. І що виходить? А как бы вроде можно на русском, да, потому что да, может, получается, что как бы пытаешься, но как бы и сложно. Угу. Вот так вот. Вот так вот. Хочется вообще, вот у меня такая небольшая мечта купить фургончик. Угу. И вот, то есть кататься по разным городам. И, то есть ты приезжаешь в новый город, и как новая культура. Назвіть, будь ласка, кілька синонімів до слова робота. Праця. Кайф. Я можу зараз багато слів, які описують роботу, з чим вона асоціюється. Які суто для вас, як синоніми до роботи? Так, хоча інколи це і позитивні, і негативні. От, а разом з тим вони всі є роботи. Знаєте, як у східних мовах деяких одне слово може описувати багато різних значень, залежно від інтонації, яку ти скажеш. От те ж саме і те. Тому я, в принципі, думаю, що навіть Авраменко не скаже, що багато синонімів є безпосередньо цього слова, та, в українській мові, але... Далі піде таке дуже моє інтимне розуміння цієї слова. Я зрозумів. Антонім до слова працюватий. Нездара. Лінивий. Ледащо. Не працювати. Лінивий. Працювитий. Хуліган. Ледачуга, безробітний, тунеядець. Роботящий. Працьовитий, спортивний, обезбашений. Обезбашений мужик. Друзі, ми впевнені, що серед вас багато фанатів спорту, а головна футбольна подія України вже відбудеться в цю суботу, 17 квітня. Динамо Шахтар. А ще є крута новина від наших друзів Парімач. Це бонус до 2500 гривень на перший депозит для нових користувачів. Отримати його дуже просто. В першому закріпленому коментарі вас чекає посилання. Переходьте та підтримуйте ваш улюблений клуб. Удачі! Перейдемо до рубрики «Математика». Елементарні запитання. 2 плюс 2 помножити на 2? Ну, 2 плюс 2 – 4. 4 помножити на 2 – 8. Відповідно. 2 плюс 2 помножити на 2 – 6. Правильно. 6. 2 плюс 2 помножити на 2 – 8. 6. 8. Добре. 6. 2 плюс 2 помножити на 2. Блін, я ж не дебіл, 6. 38% від 100. Ой, 38%. Господи, боже, 100 38. О, боже. Переживайте, не переживайте. Чекайте. 38% 100 ми ділимо. Божечко. У нас це не на час, можете собі подумати. Чекайте, як ми? Напоєм обріжем, там, все нормально. Божечко, можна математику цей забирати? Так, можемо забрати це запитання. 50% від 100 – це є 50, так? Так. 38 – це є… Ну, 38. 38% від 100. 62. О, Боже. А що 38% від 100? Скільки буде? 38. 38% від 100? 38. 38. Боже. Ні, я не стільки розумію. На жаль. Нічого страшного, то ми там поїмо. Дев'ятки питання все. Самі придумали? Жесть. А чому мені проценти зразу? Ну, так. Блядь, я не знаю, чекай. 38? 38. Відсотки від 100. А, від 100 38? Так. Відсотків? Якщо 100, то 100 відсотків, то 38. То 38 відсотків. 100 відняти 38% від 100. 100 відняти 30, 70, 70 відняти
8, 62. 62. 38% від 100. 38. Відсотки від 100. А, 38% від 100, господі. Ну це цей... тобі ніколи з арифметики не було добре. Скільки це буде? Господі. Позволі, ще какое. Це постковід, якщо що. Да? Ну відніміть, господі, 100 від 100 відніміть 38. Це буде скільки? 38. Що 38 буде? Буде. 38% від 100 – це 38. Ну, так я ж казав. А ви намагаєтесь, так? Да? А, окей. 38% від 100. 38%. А поки я відпочиваю і насолоджуюсь цим прекрасним озером, я би хотів вас попросити про невеличку послугу. Поставити лайк під цим відео, підписатись на канал і поширити це відео вашому другу. Дякую! Перейдемо до географії. Скажіть, будь ласка, скільки материків на Землі і які? Шість. Євразія, Південна Америка, Північна Америка, Африка, Австралія, Антарктида. Скільки існує на Землі материків і які? Можете їх перечислити? Вісім. Які? Євразія і ще сім. А перечислити? На жаль. Євразія і ще сім. Чотири. А можете їх перечислити? Азія, Європа. Але це континенти, це ж те саме, не? Так. Америка і Океанія. Щось там. Ні. Австралія. Сім материків. А які? Америка, Австралія, Євразія, Антарктида. Без поняття, тому що не було там ніде особи не було, тільки Україна, Росія. Коли вже купите собі фургончик, будете їздити. Ну тоді, коли ти вже от іменно прочувствував ті моряки, там то, і ти вже знаєш, ти там був, ти знаєш, скільки їх на самом деле. Звичайно, погоджусь. П'ять. А перечисліть їх, будь ласка. Материки в морг. Ні, не можу, це не скажу. Ой. Сім. Материков. Ай, бать. Ну, давай. Євразія, Австралія, Африка, Антарктида, Северна Америка і Южна. Північна та Південна Америка. Європа. Америка. Нідерланди. Канада. А, ну, шість материків, що? А які? Америка, Латинська і, тобто, Південна і Північна. Євразія, Австралія, Антарктида. Африка. Люкс, правильно. Шість. Зараз запитання від нашого партнера в мережі інтим-бутіків «Полуничка». А ось це воно що, «Полуничка». Скільки у дівчат губ? Губи. Одна пара губ. Одна пара губ. Ви ж не сказали, скільки статеві. Сказала, ну, взагалі, в жінок повністю на всьому тілі. Напевно. Три? Три. Я думаю, ми можемо подарувати приз від нашого партнера. Мережі інтим-бутіків «Полуничка». Дякую. Все, і вам дякую. Класно. Гарного дня. Щасливо. Ну, типа, зараз ще не б'ємо. Треба не йти, де постяти б'ємо.